Выхожу в парк, там гуляет пес. Я кажу, пес, будешь майонез? Будешь майонез, пес? Оу, оу, каже пес, я не люблю майонез. Оу, оу, каже пес, може кетчуп тебе есть? Оу. А я думаю, сова. Ты кто-нибудь водил? А меня посмотри на себя, посмотри. Ти взяв наушники свого друга і хочеш його пранкануть. Ти береш і рвеш їх на дві частини, потім хоп, тримаєш, і вони повністю цілі. Для цього фокуса нам потрібні лише наушники. Просто береш і ховаєш їх у себе в роті. Тобто ти просто створюєш ілюзію, ніби ти рвеш наушники на дві частини, а потім дуєш, і повністю цілий і новенький. Підписуйся на канал, якщо хочеш більше крутих фокусів.